ті люди, які вчора заявляли про свою політичну позицію, що вони хочуть працювати і влітку, даємо можливість показати, що ті, хто голосував за ці політичні партії, вони отримують лише хаос і безлад в країні. Це повинні стати свідомими діями виборців, коли вони повинні оцінювати, що роблять політичні сили, коли мають свою волю здійснювати свою політичну діяльність. Вони лише блокують, вони лише зупиняють. І це наше свідоме рішення, тому що в нас була можливість блокувати до кінця сесії, для того, щоб показати, що ми спроможні. Але ми хотіли показати, що тут тільки хаос, тільки деструктив, і всі повинні в цьому переконатися. Ми повинні зробити все можливе, щоб ті, хто ненавидять все, що робиться для України, не повинні більше працювати в політикуму завдяки вибору громадян. Ситуація в нас є дуже загрозливою. Ми бачимо, що накопичуються війська Російської Федерації біля кордону на тимчасово окупованій території. Тому розслаблятися нікому не треба. Ні нашим військовим, які чудово тримають оборону від російської агресії, ні жодному громадянину України, тим паче народним депутатам України в сесійній залі.